Йо, друзі, всім привіт! Ви потрапили на канал Бурманків Владислава або ж Бероджо. І сьогодні в цьому відео я розпочинаю свій новий євросезон про Євробачення 2023 року. А знаєте чого? Бо представили лонг-лист учасників нацвідбору на Євробачення 2023. Їх там, а щоб ви розуміли, скільки їх там штук, їх там... Ой, боже, хай Бог помилує. 36 штук. Ну, 36 людей, 36 артистів, 36 груп, 36... позицій. Багато, але ми сьогодні продивимося всіх. Я виписав собі ось на листочку, все зараз вам про всіх розкажу, про кого не розкажу, не пиняйте на мене, бо немає інформації в інтернеті. Навіть так, представляєте? Ми знімаємо цю муху ЦЦ з себе. Значить, муха ЦЦ пішла гуляти. Вдіваємо це. Знімаємо муху Калуша, да? О. Все, ми перевоплотились, і сьогодні я поговорю з вами про учасників національного відбору, а точніше учасників лонглиста, які хочуть поїхати на Євробачення у 2023 році в Великобританію, в Ліверпуль, від України, но може їм щось не вийде, може в них щось не вийде, може десь ракета впаде, на жаль. Ох, таке время живемо, такий час, боже, так важко. Але як є? Хтось виживе, хтось не виживе, і хтось поїде на Євробачення. Так що давайте ми розпочинаємо. Значить, в нас всіх учасників 30, скільки я вам казав, 36, да? Перший, хто в нас в нашому списку від суспільного мовника, співак Любасон. Хто знає його, хто може не знає, але ви, якщо слідкували за попередніми роками національного відбору, то ви знаєте, що Любасон, або просто Юрій, здається його звати, він був солістом групи Cloudless. Cloudless, який в 2020-му і 2022-му роках були на нацвідборі. І в 2020-му вони не пройшли в фінал, але в них була крута пісня. А в 2022-му, коли вже був цей лонглист, 9 місяців назад буквально, то тоді вони пройшли в фінал і виступали два рази, по того, що перший раз були в них проблеми, але тоді на відборі були проблеми багато. Після початку благодійного туру Європою всі хлопці Cloudless відправилися в благодійний тур. Перше місто Люблін, я там побував, послухав, як вони співають, там троє людей зібралися, їх послухали, ну... Там буквально вони поїздили, три міста якихось проїхали, посралися щось, розсварилися, яйцями побилися, куриними мається на увазі, а вони зараз дорогі. І все. І вони посварилися і більше не хочуть випускати разом музику. Юрій, коротше, каже, що я написав там всі пісні, про які ми співали, не дай Боже, там будеш виконувати мій голос, типу, ну я не знаю, щось посварилися, коротше, побили горшки. Не поділили курочку якусь. Тому він, Любасон буде виступати один, якщо йому вдасться пройти. Зараз він знаходиться за кордоном, тому що він виїхав, вертатися не хоче в Україну. Якщо буде нацвідбір, то він вернеться і буде в Україні. У нього є вже свої пісні, але ви знаєте його як із групи Cloudless Orchestra, тепер це так називається. Далі дует, який називається Two Tone. Або два тони. Дует, про який я дізнався з «Голос України», ну насправді я взагалі не дізнався про них з «Голос України», я дізнався тільки перед тим, як сів записувати це відео. Що я про них знаю? Це вуличні музиканти, які хочуть на велику сцену, хочуть писати музику. Це дует. Їх двоє, як не іронічно, на «Голосі країни» вони заспівали пісню «Солдат». Те, що хлопці з вулиці прийшли на «Голос України» і зараз взагалі в лонглист попали. Це вони шуточки. Вони молодці, що вони попали в лонглист. А далі в нас іде Ангеліна. Ой, боже, Ангеліна. Знак питання. Все. Нічого нема, написав. Нічого нема про ту Ангеліну. Ну, по-перше, називати себе Ангеліна. Ну, що, ну, назвала себе Ангеліна, і що я маю знайти тебе? Як я тебе написав Ангеліна? Мені Анджеліна Джолі вибила. І що?
Тут Анджеліна Джолі, звісно, така прям жінка-огонь, а це що? Якщо ви хочете на Євробачення, хоча б якісь, ну, підготуйте Вікіпедію, підготуйте якусь сторінку в інтернеті, щоб про вас можна було почитати і знайти ваші якісь пісні, що ви там пишете, не пишете. Ну, хоча б щось таке, ну, толкове щось треба. Далі в нас іде четверта, це фінка. Значить, це хіп-хоп реперка, я собі написав, що на Ютубі я знайшов у неї дуже цікаву таку пісню, кліп, навіть там є Гуцулія рулит. Рулит. Вона співає про це, про Гуцулі, про Карпати, про цю от західну культуру, про західну Україну, захід України, правильно казати, не путайте, західна Україна це взагалі якийсь віддільний регіон, якого не существує, просто захід України, Україна єдина. Вона мені навіть чимось нагадує суміш Альони і Альони, Аліни Паш і онуки, от таке ось якесь поєднання, може це нова зірочка нас на горизонті, а може ні, то подивимося, як вона себе проявить, яка в неї пісня, може її виберуть. І насправді ця дівчинка молодець, того, що в неї є і Вікіпедія, і YouTube канал, і взагалі все, що можна на YouTube, на Spotify, знайти про неї, почитати, подивитися. Це все, що треба для починаючого артиста, бо коли тебе не знають, тобі треба, щоб тебе про тебе дізнались. Написали в Вікіпедії, тобі там сразу стаття. А то, оце як я готувався до цього відео, то одненьке щось знайшов артиста якогось, якого я не знав, а всі, а останні 10, то непонятно, хто вони, що вони, і пишеш їхні імена, нікнейми, оці Саша, там далі у нас якась буде, я теж не знаю, хто це. Таке Саша. Мандаваша. Непонятно що. Короче, далі в нас під п'ятим номером іде ще одна виконавиця українська. Це або Навка, або Хавка. Я так і не поняв спочатку, коли читав. Тому що Хавка, Навка, ну пойми, ну Хавка, ну що, їсти хочеш чи що? Проголодався, ну то йди поїж, там, я не знаю, курицю забий, де з'їж. На ютуб-каналі я вже зайшов, думаю, боже, слава Богу, ютуб-канал є. І бачу, пише Навка нашими буквами. Я не розумію, то вже напиши по-нашому Навка, що то таке Хавка, якесь непонятно Навка. Ой, короче, трохи запутала вона мене своїм нікнеймом, своїм псевдонімом. В неї на ютуб-каналі зазначено, що це творча студія Марини Тимофійчук, яка виступає під псевдонімом Навка. Навка, типу, як Мавка, Навка, ну, співзвучно, ну, типу, о, прикол, припіймайте, так. І насправді, потім уже я був дуже приємно здивований, того, що коли я зайшов в неї ютуб-канал, я побачив, що в неї, це її хіт. Я думаю, його цей хіт чули всі, в тіктоці, там, чи ще десь. Це називається він «Та танці». Хіт «Та танці». Та танці. А Маринка взагалі молодець, собі старається, в неї творчість сповнена такими українськими мотивами, народністю цією, просуває українську культуру. І в неї навіть шапка профілю схожа на ту, що була у Гоей. Вдохновилася. Знаєте, не вкрала, а вдохновилася. Також мені дуже сподобалось те, що в неї на ютуб-каналі є переспіви українських народних пісень, яким вона дає нове звучання, нову музику, нове якийсь, я не знаю, подих свіжий. Ти це відчуваєш ці пісні, слухаєш, і вони там, вроді би ти знаєш ці пісні, але вони звучать по-новому. І ти так надихаєшся українською культурою, що хтось співає, що в тебе є якісь однодумці. За світ стали козаченьки в похід з полуночі. В лишневому саду там соловей кощебетав, додому я просилася. Далі йде в нас Лана Ковалєва. Я не знаю, що вам сказати, тому що я не знайшов ніякої інформації. Вибачайте мене, мої любі глядачі, любі мої куколки, любі мої зірочки, мої лялечки, мої ненаглядні зірочки, пісечки. Але я нічого не змог знайти про цю Лана Ковалєва. Ну, просто знак питання. Тому ми переходимо до сьомого нашого учасника, або сьомої позиції в нашому лонг-листі. Дякую вам за перегляд. А ви поставте лайк сьогодні на мій YouTube-канал. Того, що в нас далі йде Джері Хейл. Наша зірочка. Це, хто не знає Джері Хейл, нам напоминає. Це українська популярна співачка, молода, яка вистрілила колись з охраною отміною. Потім вона була на національному відборі. Якщо ми беремо, давайте її розглянемо більш з точки зору національного відбору. У 2020 році вона пройшла в фінал, в півфіналі, потім пройшла в фінал, зайняла там, ну, останнє місце, але із всіх учасників шосте, виходить, якщо брати так. Значить, все в неї було добре. Пісня називалась «Веган», вона була серед фанатів, лідирувала, але номер підкачав. Номер підкачав. Baby, cause I'm vegan. I can even call you honey every time we're having beer.
і сам формат пісень, які вона писала раніше. Він такий більш дитячий, більш такий, навіть не то, що він не для дітей, але менш серйозний, мало серйозний. Такий, знаєте, ото підпів водочка, ото сайдеї охрана тміна, понімаєте? І насправді у мене зараз є такі підозри, що Джері Хейл тоді, у 2020 року, після охрани атміни, після вільної каси, після того всього супермаркетівського, я не знаю, мракобесія, зовсім інша людина, вона помінялася. Оце після війни, ну, якби, з точки зору творчості, вона зовсім змінилася, мені здається. Її пісні стали якісь такі більш духовні, душевні. Я не кажу, що вона і тоді була не така. Вона, може, і така була, але вона вибрала шлях у цієї вільної каси, охрани атміни, те, що хайпувало. А зараз, уже після війни, вона стала, якби, в неї є ця база, її фанатів, хто її слухає, і вони слухають вже її всі пісні. І от в неї вийшла оця от Купала. Купала вийшла пісня і «Мрія». Оце дві пісні, які я собі зазначив, що вони мені дуже нравляться, я їх слухав ще коли вони вийшли. І от вона змінилася з точки зору своєї творчості. Того вона за душу бере, в неї пісні класні стали з національними мотивами. І мені подобається, що вона змінюється. Вона взагалі вона дуже багато робить з початку війни. Поэтому вона зірочка, куколка, класна, дівчинка, давай работай далі. Ми за тебе вболівати будемо. Якщо ти я думаю, що вона пройде, це 100%. Коротше, одним словом, молодець. Йдемо далі. Далі в нас козак Сіромаха. Взагалі, що я знав про козака Сіромаха до того, як почав шукати Вікіпедію про нього все? Що він, здається, був на «Голосі країни», так, да, це я колись таке знав. Але це було ще давно, коли ще Джамала, Тіна Кароль там сиділи, бабки, ну той нікому не нужний. Що зараз втік кудись там, куди він там втік? В ту Німеччину, так, да? Сидить там на налогі. Німкінчонців. Бабкін сидить за чужі гроші. Що він заробив на свої, чи що Бабкін? Такий якийсь. Він мені ніколи не нравився, той Сергій Бабкін, якийсь таке, непонятно що. Ну таке реально, сидить біженець. Боже, самий пострадавший. Мене найбільший факт якийсь здивував, що він такий автентичний, дуже козак. Він, коротше, живе за всіма цими традиціями козацькими. Що він, я козак в третьому поколінні, там в мене діти є. Я хожу в шароварах з оселецем кожен день. Мажу його салом. Ну таке, знаєте, таке він якийсь, ну, незвичайний. Потім мене здивувало те, що він не користується телефоном. І він зараз знаходиться, як то той лейбл називається? Енко. Лейбл Енко, який заснований Альоною і Іваном Клименко. Коли я читав, що вони хотіли його забирати собі в лейбл, ну, в цей Енко, да, Енко, а не получилося. Того, що вони не могли знайти його, два года шукали його номер телефону, а не могли знайти, бо він без телефона живе. У нього навіть Nokia 3310 немає, понімаєте, як він живе? Але якось живе, їсть сало з бульбою, де йому добре. Знаєте, хто помог знайти йому цей лейбл Енко? Джамала, наша зірочка Джамала, яка всіх рятує. Значить, вона знайшла, і вони йому записали, подарили, такий зробили подарунок для цього Сіромахи козака, да? Вони йому подарували оцей от альбом, записали, який до сих пор не вийшов. Ну, тобто, козак Сіромаха на своїй волині, на своїй планеті, на Марсі, вже десь там запустився, Ілон Маск його запустив, він там собі живе. І він не випускає альбом, йому зробили безплатно, там, записали міні-альбом якийсь. І він його вдома з друзями слухає, оце що я читав. Оце мене таке здивувало, оце таке, господи, думаю, козак Сіромаха, ну вже ж тобі зробили безплатно, ну хоча б випусти, хай люди слухають. Позначеники покинуло ночі. І за козака Сіромаху зараз дуже сильно топить оцей Калуш оркестра, там що в мене на подушці сидить. Олег Псюк. Який дуже-дуже скандальна особа, якщо брати його в рамках Євробачення, тому що вони з одної лодки, можна сказати. Калуш оркестра шукали листочок, Псюк шукав листочок, а Сіромаха буде шукати папірус. Листочок. От я ж не прошу там просто нам показати цей листочок. Послухайте, це не самодіяльність, ніяких листочків не буде, я вам ще раз кажу. Оце мені щось так кажеться, але замість Сіромахи буде шукати цей Псюк, тому що він буде якби його продюсер ходити за ним, продюсірувати. І насправді, якщо вже відкинути це все і брати його із точки зору музики, то четвертий рік підряд посилають від України щось таке козацьке, оце таке от дух український, це з одної сторони цікаво. З другої сторони, не хочеться. Того, що хочеться щось нове показати, щось таке, що чого не було, або просто, щоб якесь рознообразити, не було цього українськості, цієї такої сумасшедшої, знаєте, шаблонності. Але з другої сторони, я послухав цього козака Сіромаху, і він, ну, насправді, дуже глибинно співає. Заплакала Марсиніка,
твої ясені очі. Цікаво, яка в нього пісня. Якщо в нього хороша пісня, і ми послухаємо, то він може і реально перемогти. Щось у мене вже такі думки, що він реально може перемогти. Того, що за це зараз в період війни будуть голосувати іменно за оце щось таке українське, щось таке, що страждальне. Я сижу, плачу, сіла біля вікна, ридаю, ракета летить, я падаю в підвал. Отаке щось буде, знаєте, от за таке люди голосують, того, що ми дуже хочемо зараз плакати, нам зараз всім погано. Плакати не треба, треба бойовий дух піднімати. Так що встали, ноги підняли, ноги в зуби і пішли. Піднімаємо бойовий дух, нема чого. Нема чого, розслабились, дівчатки, розслабляємося трохи. Війна і так, можна психом стати. Ніяких листочків не буде, я вам ще раз кажу. Да, то... Далі в нас на черзі Марина Крудь. Теж в нас з 2020 року, в нас взагалі дуже багато з 2020 року тих, в кого не вийшло. Вони собі подумали, побачили, на Call of Orchestra подивились, о, зараз Україна на хайпі, зараз всі нас підтримують, можна на легенько так виграти собі, поїхати, виграти. Підтримка України зараз є сумасшедша. Якщо брати Марину Крудь теж в розрізі Євробачення, вона вже була в 2020 році, зняла третє місце з піснею Nine, 99, здається, там струни оці. Позитивна дівчинка, гарна пісня була, голос слабенький трохи був тоді, але нічого, вона молодець, справилась. Потім її запрошувало суспільне для того, щоб вона писала пісні для дитячого національного відбору на Євробачення, тобто, ну, дітки, які хочуть співати на національному відборі дитячого Євробачення, але не мають змоги такої, ну, дітки, що ж, вони ж дорослі ще, то їм, якби, пишуть пісню. Всім там трьом людям, чотирьом, хто не може. І дітки собі співають цю пісню. Ну, того, що талант, ну, знаєте, грошей може й немає в батьків, а талант треба ж якось розвивати. То так от розвивають. Молодець. Маринка Крудь, вся золота дитина. І що чекати від Маринки Крудь? Я думаю, щось таке ніжне, красиве, чарівне, щось може про Україну, може буде теж плакати. Подивимося, почекаємо. Я теж думаю, що її візьмуть в шорт-лист. І все буде хорошо. Поэтому Маринка Крудь хороша. Дякую вам. Далі в нас за списком іде Алі Ван. Алі Ван. Значить, виконавець, який має досить стильну, якісну музику. Хочу, хочу, хочу я додому. Там, де все знайомо. Він почав свою музикальну кар'єру не так давно, я так подивився по його каналу, по його біографії, що він, ну, досить молодий співак. І я записав, що мені дуже сподобалась пісня «Мама» і «Додому». Це теж недавні пісні. Ой, «Мама», здається, була написана ще до війни, але під час війни вона набула нового значення. Ти там, що ти там? Ти чекаєш дзвінка, а його все нема, мам. Де ти там, що ти там? Я для тебе завжди залишусь, немовля. Молодець, мені сподобалось його, що він старається, молодець. Оліван, молодець, послухайте, якщо вам цікаво. 11 номер, Террі. Люди посеред усього броду, всі знають, куди іти. В нього є Вікіпедія, дуже гарна Вікіпедія в нього. Молодий український виконавець з міста Лапівці. Лапівці. І що мене здивувало, що йому нещодавно виповнилось тільки 17 років, а в нього вже там два, здається, кліпа є. Да, здається, в нього два кліпа чи один. Ну, мені дуже сподобався кліп і пісня взагалі «Обійми». «Обійми» чи «Обійми»? Чужий усюди ти прийми. Для всіх божевільний. Знаєте, в 17 років вже писати музику, знімати такі кліпи, ну це реально надихає. Типа, це супер. Я вважаю, що це супер, він молодець. Так що успіхів тобі, Террі. Террі, успіхів, мальчик. Мальчик, успіхів. Так, далі в нас іде дует Тембер Бланш. Бланш. Значить, це, я думаю, ви їх добре знаєте, по їхній співпраці з Калош Оркестра. Вони співпрацювали з ним, записали одну пісню, кавер на пісню тих самих же Тембер Бланш, це калузькі вечорниці получились, так, це були просто вечорниці. Насправді вони дуже потенційні фіналісти національного відбору, того, що я думаю, що, ну, у них все получиться. Я думаю, що у них гарна пісня, якась в українському стилі, але сучасна, але й не схожа на Калуш, але щось таке от прям з її голосом. Мені правда без різниці, хоч в зупи чи водицю. Киця.
щоб їх полюбити. І насправді інді-музика на Євробаченні, вона досить така, має попит. Того, що згадати 2022 рік Португалія, те солдати, солдати, то воно насправді зайняло 7-е місце, і це було дуже гарне 7-е місце. Тому от мені нагадало, от Тембер Бленч і от Португалію, є всі шанси, мої куколки. Китя. Далі в нас йде Сова. Сова цікава виконавиця, яка вже була в лонглисті 2020 року. Слухаючи її пісню для національного відбору 2022 року, я поняв, що ну в неї немає якогось одного стилю, і для Євробачення ну, вона спеціально написала пісню Free Love, таку прям шаблону ще для якогось 2012 року. І тоді можна було з такою піснею представляти Україну. Зараз це вже взагалі, ну ніхто за таке голосувати не буде. Тому не знаю, що вона на цей раз написала. Надіюсь, щось в своєму стилі, який вона має. Надіюсь, вона його знайшла. Далі в нас йде співачка Шай. Молода українська, незамішня, а може й замішня жінка. Вона вся така ніжна, вся така тендітна, турботна. Може й пройде, може й не пройде. Все, що можу сказати. Мені її музика напоминає один в каноє. Ну така от. Далі в нас йде Sext and Jesk. Ну, то есть Sext and Eurovision Song Contest, я думаю. Все, що я про них знайшов, це те, що послухавши їхню музику, можна зробити висновок, що це рок-гурт з таким андеграундним підтекстом, під звуком. І в них є такий міні-альбом, який звучить досить непогано, такий для певної аудиторії, який називається «Бездоганна». От такий в них альбом, послухайте, якщо вам цікаво. Ой, далі в нас йде великолепна жінка цього вечора, Саша. Саша, просто Саша. Коротше, я писав це Саша, Саша, як хоче, музика, Ukrainian music. Ніяк воно мені не знайшло цю Сашу, хто це за Саша. Далі в нас йде O Sound System, чи O, чи U, чи R Sound System. Це дітище Марка Галаневича, єдиного чоловіка-соліста гурту Даха Браха та його брата Тараса. Також гітариста Євгена Слов'яного та вокалістки Віки Родько. На цей момент, коли, кстати, я про них писав, то я варив собі макарони з сусідочкою. Ну таке, знаєте, їжа для багатих. Ну, в мене був такий перерив, і я собі не на перемотки послухав пісню, щоб якби, ну, не тратити багато часу. А я там повністю включив, і там макарони щось кручу в той каструлі, там туди-сюди, щоб ти перегоріли. Потім все сусідки закинув. І пісня грає їхня на фоні. Якась там пісня така грала, я вам поставлю зараз. Боже, то я вам чесно скажу, ото поки дослухаєш до кінця, можна психом стати. Воно якесь таке, ну реально, ти слухаєш, і ти просто психом можна стати. Далі в нас йде якась група Elusis. Про них нічого не відомо, нічого нема. Якусь, може, пісню хорошу на відбор надіслали, але все, що я знайшов, це одну пісню і то російською мовою. Все, одна пісня на Spotify і російською мовою. Тому, мальчики, я б на вашому місці її видалив, чи дівчатки, хто там у вас знаходиться, і просто б, ну, не позорився. Ні, ну, не то, що не позорився, ну, просто видалив би. Ну, наша та пісня, одна якась нікому не нужна та пісня російською мовою. Слухайте собі, як ото Сіромаха з друзями слухає свій альбом, так само і ви слухайте з друзями собі свою російську пісню. Все, договорились, договорились. Так, далі в нас іде творчі, про яких ми знаємо багато. Я думаю, вам багато про творчих розказувати не треба. Давайте в плані Євробачення поговоримо про них. Творчі у 2020 році, в нас всі з 2020 року, прийшли на відбір, хоча зарікались, що ніколи не Євробачення, ні. Ну там казали, звісно, що може й може зараз ні, може потім, да. Ну коротше. Чи плануєте ви повертатися на цю сцену національного відбору на Євробачення взагалі колись? На даний момент ми на ні. На Євробачення хочуть, бо хочуть легкої перемоги, бо Україну зараз всі підтримують. Тому найбільше я хвилююсь не за пісню, я знаю, що пісня у них буде офігенна, якась така крута в стілі, може з українським мотивом, може ні. Одне, за що я боюсь, це живий вокал. Все, це все, за що я боюсь. А далі все буде супер, я думаю.
А далі в нас іде група Циферблат. Циферблат, так, все правильно. 21 номер, це в нас Циферблат. Боже, 21 уже. 21 учасника обговорили. І всього-навсього, скільки може там, 7-8 буде в фіналі. А може буде і більше. Бо в минулому році було 17, здається. Лонглист, тільки 17 учасників. Але це вже щось напхали сюди, аж скільки там... 36 людей, господи, прости, то фінал може буде і більше. Ой, значить, гурт Циферблат був створений двома братами-близнюками і їхнім другом Женя Шевченко, здається, так? А братів-близнюків звати Даніїл і Валентин Лищинський. Молодці хлопчики, молодці. Значить, в них досить оригінальна музика, мені дуже понравилось кліп і пісня «Земля», здається. В них на каналі всього-навсього два кліпа, але вони мені дуже сподобались і взагалі мені подобається те, що у нас в Україні є такі молоді таланти, які можна розкрити завдяки просто тому, що вони знаходяться в лонглисту. Тому, якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться хлопців, вони круті. О, далі ще одна зв'язда якась знайшлась. Виноградова, теж якась папіку заплатила, щоб він подав всі документи, щоб то от заплатили за неї. І Виноградова подалась на нацвідбір, понімаєте? І про неї немає ніякої інформації, але зато вона зв'язда. Понімаєте? Ну, то таке от. Чорті що. Так що ми переходимо далі. Ну, типа, ну що про ту Виноградову казати? Якась Виноградова, непонятно хто, непонятно що, ні фотографії, ні музики, ні Спотіфая. Ну, таке, чорті що. Тому ми переходимо до нашого 23-го учасника, це ZTX. Це співачка. Здається, співачка, не гурт. Я записав, що це співачка. Не знаю. В неї така дарк музика. Атмосфера темної такої музики, що хочеться плакати, ридати. Це для любителів інді, альтернативи, от хто таке любить слухати. Я теж люблю таке слухати, але там якісь періоди життя, не завжди. Так то Аріана Гранде на повторі 200 разів. Але інколи хочеться інді поплакати. Далі в нас іде Демчук. Демчука я знаю. Я коли побачив Демчук, думаю, о, прикольно, Демчук, є, Демчук. Демчук, у нього є пісня з популярною нашою, найпопулярнішою NKKKKK. Sorry, ми вже не те. У мене імунітет, твої класти, якщо хочеш позвонити, я на луне. Сорі, ми вже не ті на російській мові. Насправді він дуже молодий, перспективний співак, в якого є всі шанси пройти в фінал, там показати себе, якщо в нього класна пісня. Я думаю, що в нього класна пісня, в нього є талант, в нього вже є якась команда, яка йому допомагає в всьому. Так, далі в нас є Вікторія Ніро. В неї на ютуб-каналі, здається, тільки одна пісня, яка називається «Молодий юначе». Що я собі виписав, що це молода, перспективна українська співачка. Не риба, не м'ясо. Здається, вроді би все добре, але побачимо, чи вона написала гарну пісню, щоб пройти на цей відбір і себе зарекомендувати. Поки що можете послухати «Молодий юначе» пісню. Вона мені теж понравилась, і кліп гарний, який на камеру снятий. Молодець, дівчинка, молодець. Давайте, моя Вікторія Ніро. Муа, зірочка. Далі у нас іде «Древо». «Древо», типу «Бревно», «Древо». Ну, коротше, таке корито. А, значить, це теж починаючий артист. Древо, да? Да, Древо, 26-й вже. О, ще 10 штучок осталось. Починаючий артист з цікавим тембром. Да, в нього дуже цікавий тембр голосу, такий прям... І байдуже скільки літ тому назад, важливо, ти сьогодні народилась. Пісню, яку я слухав у нього, це пісня «Дощ». І вона мені дуже напоминає пісню з національного відбору 2019 року Кіра Мазур «Дихати». Тебе не мов як дихати, коли так важко я буду буяти. Ох, Боже, це такі флешбеки, це просто такий крінч, я вспоминаю 2019 год, той відбір, такий, Боже, що було? Далі в нас іде Лілу, це теж вона знаходиться в лонглисті 23-го року нацвідбору. Змінити ім'я, тому що Лілу, ну, типа, може вона і Лілу, але я думаю, що це по-русски. Лілу, вона Лілу, вона московська, москвичка, Лілу, або Лілу, ну, може і Лілу, 45. Ну, надіюсь, що це Лілу, а не Лілу, Лілу, я люблю Росію, Лілу. Ні, це Лилу має бути українське. Бо її реально прийде Росія зараз рятувати. Нам таке не треба тут лишнього це. Значить, музика в неї такому депресивному стилі, така вся вона така, літає в облаках. В душу глибше пам'яті пліснява, залишаю тобі наостанок, ти мій захід, мій світан. Кричати не на тугу, знов, радив мені бути стримати.
ну, для Євробачення це може бути нормально зіграти в прикольний такий формат. На Євробаченні є такі пісні, що о, хочеться плакати. Євробачення приймає всі формати. Саме головне, щоб ти відрізнявся, щоб ти був крутим, і тоді за тебе будуть голосувати. Так, далі в нас йде Макс Пташник. В нього спокійна музика, такий, знаєте, львівський хлопець співає музику. І це автор тік-ток-хіта. Да, це у нас рубрика сьогодні ще також є автор тік-ток-хіта. Ну, тобто, тік-ток-хіт. Це що означає? Всі знають пісню, але ніхто не знає, хто її співає. І нікому не інтересно, хто її співає. Поки ніхто не бачить, я досі тебе люблю. Я думаю, що ви чули цю пісню. Якщо він щось таке написав прикольне, значить, може пройде в фінал. Далі в нас іде Мія Рамарі. Як вона себе підписала, що вона весела дівчинка, співає пісеньки. Коротше, весела дівчинка, яка співає пісеньки. Отак от. Робіть, що хочете. Далі у нас іде Саша Радєєва. Все, що я знайшов, це про неї нічого. Оце теж якась така фіфа. Я хочу на Євробачення. Ура! Ну і що? Саша Радєєва. Ну, нічого. До побачення. Далі в нас іде Royal Kid. Royal Kid — це якась для мене знайома назва. Здається, може вони теж були на національному відборі. Я точно не пам'ятаю, але щось може і було. Ну, в них така музика, оце таке от русський корабель, оце в стилі, оце русський корабель, оце таке. Я тут таке не люблю, але воно має бути таке. Тому що є, хто це любить. Вони поєднують українську етніку з українською сучасною музикою, з якимись насущними проблемами, які в нас є проблеми, оці, от, яка зараз у нас проблема, оця от чума, російська чума, гамно це всране. Ну і от вони оце от оспівують всяке. Далі в нас іде HLA, Охла, коротше, якась Охла. В неї є декілька пісень в цій Охли, ну все, що я знайшов. І немає ніякого піару, ну нема на каналі, нічого не пише, що вона, хто вона, скуда вона, нема нічого, не знайшов, вибачайте, Охла. Далі в нас іде Тонка. Тонка — це що? Це інді-поп-гурт, Тонка. Головна вокалістка в них Олена Карась. Тридцять четвертим номером у нас іде Сірен. Я записав, що в неї дуже гарний голос, як в молодої співачки. І реально голос такий прикольний, англійські пісні. Вона знаходиться під продюсерським крилом Даніїла Міліковського. Це IDXO. А хто пам'ятає, може і пам'ятає, IDXO був у лонглисті 9 місяців назад на нацвідборі, там де Аліна Паш була на тому відборі, там де Калуш були. Так що, на минуточку. Далі в нас є ще один. Це Моїсей. У Моїсеї нема жодної інформації. Хто це такий? Ну, це мужчина. Моїсей. Все. Ноль інформації. Тому, ну, що ми зробимо? Нічого ми не зробимо. Ми переходимо до останнього нашого учасника. Це Дайтон. Все. Все, що я знаю про Дайтона, це я колись його бачив в інстаграмі, його сторіночку. А так, що я про нього знаю, це молодий співак з цікавими піснями. Все. Зорі палали мозні, пісні лунали голосні, та очі знову сумні. Все, що можу сказати. В нього реально такі клубнячі пісні, можна потанцювати під них. На Євробачення побачимо, що він написав. Все, що я знаю. Все, що я знаю. Тому, мої хороші, мої любимі, поставте лайк під цим відео, напишіть коментар, що ви думаєте, хто там пройде в цей відбір. Хто буде представляти Україну? Хто? Як ви думаєте, а? Що там сидиш? А ну давай, чухай в коментарі, що сидиш, віддихаєш, то яйця чухаєш. Треба трошки шевелити мозгами, треба щось шевелити пальцями, що пальцями важко не понажимати по екрану чи що. Напиши вже мені. Чекаю на вас і будемо далі спостерігати, що буде за національним відбором. Підписуйтеся, мої хороші, мої любимі.